Вибух на газовій автозаправці. Одна людина загинула. Під Сімферополем 54-річний таксист заїхав заправити машину метаном. Щойно чоловік під'єднав систему до балона. Стався потужний вибух. Автівку розірвало навпіл. Водія підкинуло на 15 метрів. Зараз уламки обох газових балонів, що були в машині, на експертизі. Слідчі кажуть про дві можливі причини вибуху. Пошкодження пластикового балона і надто високий тиск газу. В той же час місцеві жителі одразу згадали, що газом від заправної станції тхне постійно. Слідчі пообіцяли ці повідомлення теж перевірити. Огромний взрив. У нас затріщали окна. Дверь шумит, везде шумит. Я выскочила, смотрю, человек лежит с оторванной ногой, вызвала скорую. Вот будет машина ехать, и не дай бог будешь проходить там с ребенком или женой прогуливаться, хлопнет возле тебя и тоже помрешь.